Польща підтримує розгортання миротворчої місії ООН на Донбасі. Про це заявив голова МЗС країни Яцек Чапутович в Радбезі ООН. Політик зазначив, від ситуації на сході України залежить і безпека Польщі. Він наголосив, що Варшава виступає за суверенітет і територіальну цілісність України. Нагадаю, Київ виступає за розміщення контингенту блакитних касок на всій окупованій території Донбасу, включно з непідконтрольною Україні ділянкою кордону з Росією.